Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про результати сесії Дніпровської міської ради. В нашій студії секретар міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжара – секретар Дніпровської міської ради, освіта – Академія митної служби України, за фахом – юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради, тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року – секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор «Лего». Доброго дня, Олександре. Доброго дня. Тож, по-перше, вітаю вас з переобранням на посаду секретаря міськради. Для вас це було очікувано, так чи ні? Дякую. Ну, досить очікувано, так. Вас загалом підтримала велика кількість депутатів від різних фракцій, груп, а Борис Філатов зазначив, що це результат чималої довіри, котру вдалося здобути завдяки системній роботі із депутатським корпусом. Ну, 3 роки я був секретарем, і ну, якщо себе поводити якось неправильно, чи якось упереджено до когось ставитись, чи щось робити непрофесійно, то таємне голосування воно показує. А на таємному голосуванні можна поставити галочку не в тому квадратику і, відповідно, показати своє ставлення. І ми бачили випадки, коли там когось пропонували, і він замість там 33 необхідних голосів набирав 32, і потім в міськраді довго був колапс, ну, як приклад, так? І тому, звичайно, голосування за секретаря є досить важливим, тому що воно там, ну, гарантує міськраду від певних таких потрясінь, певних коливань. Ну, і, напевно, тому що я ці 3 роки попрацював, і там зауважень від депутатів особливих не було. Була запропонована моя кандидатура, і так 48 голосів показує, що, ну, відповідно, нормально ставляться. Більшість довіряє саме вам. Так, так, так. Ну, тобто я є компромісною фігурою, напевно, для багатьох через неупередженість, напевно. Олександре, міський голова Борис Філатов також зазначає, що ви його колишній студент, людина, якій він довіряє на 1000%, і ви йому як на часи. Загалом, коли ви познайомились вперше, де ви зустрілися? От, мабуть, коли ви були студентом ще? Ну, ми познайомилися, я вчився в Академії митної служби на 2-му курсі. Борис Філатов, молодий, дуже перспективний викладач, прийшов читати в нас лекції з цивільного права. От, він читав ці лекції рік. За цей рік я до нього попросився писати наукову роботу. Потім попросився подивитися, як взагалі працюють юристи, ну і якось так непомітно залишився. І от з 99-го року знаходимося поруч. В 2002-му я став помічником адвоката Філатова. Ну і ці роки роботи показують, що в принципі ми вдвох працюємо досить ефективно, досить добре. Тобто пліч-опліч з 99-го року і по цей час, коли ви зустрілися тоді ще в студентські часи, взагалом чи була у вас якась така мрія працювати в міськраді? Ні, взагалі не було навіть уявлення про те, де знаходиться міськрада. Більше того, десь до 2014 року я навіть не уявляв, де в нас місті знаходиться міськрада. Я працював адвокатом, абсолютно нормально себе почував, ну, але просто потім оцей вир подій захопив. Борис Філатов, як мій начальник, був обраний мером міста, ну і довелося йти працювати. Тобто політика раніше загалом не цікавила вас? Ні, політикою не можна не цікавитись, тому що все рівно це є великий пласт роботи. Я ходив, звичайно, на вибори, там, намагався розібратись там, в якихось політичних процесах. Але таке, щоб сказати, що я можу бути в політиці, я навіть не міг припустити. Ну, дякую вам за те, що поділилися
так би мовити, невеличку історію. А тепер, мабуть, варто перейти до результатів сесії Дніпровської міськради. Загалом, як пройшла сесія, чи результативно ви вважаєте? Насправді дуже багато питань, як на мене, вирішилось. Так, потрібно враховувати, що можна оцінювати сесію, як вона була, і можна оцінювати сесію, як вона могла бути. І ми пам'ятаємо 15-й рік, коли запускалася міська рада, і ми більше 6 місяців не могли зібрати кворум, більше 6 місяців не могли прийняти бюджет, не могли нормально обрати погоджену кандидатуру секретаря, не могли обрати комісії і так далі, і так далі. Тобто ці коаліційні домовленості, вони тривали 6 місяців, і лише потім там була прийнята компромісна фігура. І тодішній секретар Захід Краснов, якого обрали на сесії в АНД районі, яка проходила в 6 ранку, був переобраний на компромісну фігуру на секретаря В'ячеслава Мішалова. Але так само, ну, це був компроміс, скажімо так, вимушений компроміс. Ну і лише в 17-му році ми закінчили формувати нормальну вертикаль міського голови. От, і вже з того часу нормально почалась робота. Тобто на цій сесії ми бачимо, що та робота, яка велася всі 5 років попередньому скликанні, вона просто має бути продовжена. І вчора були прийняті основні рішення, які які дозволяють міській раді працювати. Це регламент, це основний документ, який регулює взагалі роботу міської ради. Це положення про постійні комісії, склад постійних комісій і визначення керівництва постійних комісій. Причому це все голосувалось. І дуже важливо, щоб було прийнято бюджет на наступний рік. Тобто ми вже вступаємо в новий рік з новим бюджетом і з повністю сформованим робочим органом міської ради. Тобто вчорашня сесія – це була, напевно, найрезультативніша сесія серед таких так званих перших сесій. Ми пройдемося по окремим питанням вчорашньої сесії. От розпочнемо з того, що на сесії депутати утворили 11 постійних комісій та затвердили їх склад. І на відміну від попередніх років була створена абсолютно нова комісія з питань розвитку місцевого самоврядування, міжнародних зв'язків та енергозбереження. Головою став Артем Хмельником. І чому саме зараз вирішили створити саме таку профільну комісію? Давайте зрозуміємо, що взагалі створення комісій і визначення складу цих комісій – це в першу чергу політичний компроміс між тими політичними силами, які представлені в міській раді. І відповідно, змінилася певна конфігурація політичних сил порівняно з минулим скликанням. І відповідно, ця конфігурація досягала компромісу саме таким чином. Тобто могло бути створено 40 комісій, або могла бути створена одна комісія. Потрібно розуміти, хто чим має намір займатися, хто має якісь там здатності до керування певними процесами, і зрозуміти, які політичні вимоги висуває кожна з політичних сил. І саме таким чином формується певний проєкт по комісіям, потім він дуже-дуже довго обговорюється, дуже багато разів змінюється. І коли ми виносимо в зал щось, це, скажімо так, результат там тисячі правок і мільйона переговорів. Довго тривало роботи, так? Так. Ініціатива чия була створення саме цієї комісії? Мабуть, саме Артема Хмельникова, оскільки він загалом давно вже займається місцевим самоврядуванням, його розвитком. Так, тобто там частина функцій перейшла від бюджетної комісії, частина функцій перейшла від інших комісій, але енергозбереження – це так, саме та тема, якою займався Артем Хмельников. Ну і зараз ця комісія як профільна, я сподіваюся, так само буде плідно працювати. Олександре, на сесії, як ви вже зазначили, голосували за бюджет 2021 року. Його сам голова міськради називає песимістичним та сирим. І у січні, я так розумію, планується прийняти новий бюджет або його змінювати. Загалом, от саме прийняття
так би мовити, ось цього сирого бюджету, це теж є важливим питанням, так? От розкажіть, будь ласка, чому важливо прийняти, нехай песимістичний, але бюджет і саме в 2020 році? Давайте зрозуміємо, яким чином відбувається бюджетний процес, взагалі, що таке бюджет. Тобто бюджет – це план наших витрат на наступний рік. І коли ми починаємо витрачати певні бюджетні кошти, то процедура виглядає наступним чином. Потрібно, наприклад, реконструювати частину якоїсь вулиці, так? Тобто один з тисяч об'єктів, який підлягає реконструкції. Відповідно, потрібно отримати проєкт на реконструкцію, потрібно провести експертизу цього проєкту, потрібно обрати підрядника, потрібно витримати всі процедури стосовно конкурентного вибору підрядника, і потрібно почати роботи і закінчити роботи. Це все протягом одного року. Якщо ми розуміємо, що бюджет не прийнятий, ця процедура починається тільки після того, як бюджет фактично вже прийнятий. І не завжди можна встигнути повністю зробити всі роботи, а не наступний рік – інфляція, індексація, і цей весь процес може початися знову. Тобто, якщо ми беремо 2016 рік, як приклад, тоді ми бюджет прийняли, якщо я не помиляюсь, 30 чи 31 березня. Відповідно, з квітня лише почалися ці процеси. І дуже багато робіт, дуже багато процесів, вони, в принципі, не були реалізовані. І ми розуміємо, що це додаткові витрати бюджету на проєктування, на експертизи, які потім стають непотрібними, рівно тому, що змінився якийсь коефіцієнт, змінилася якась ставка, і наступного року потрібно проходити це саме. Тому бюджет, який прийнятий в грудні, дозволяє починати всі процеси, які потрібні, і бюджет може бути скоректований. Фактично, кожна сесія коректує показники бюджету, коректує видатки, коректує доходи. Тому головне – почати цей процес, а потім він вже може коректуватися. Тому дуже важливо було прийняти бюджет саме на вчорашній, останній сесії цього року і починати вже з 1 січня нормальну роботу стосовно всіх міських програм, всіх міських завдань. Яка сума бюджету планується і чи буде він збільшений на наступних, так би мовити, сесіях? Планується близько 14 мільярдів, але дійсно були розмови про те, що може бути збільшено. Однак це залежить не тільки від нас. Це залежить від тих правил гри, які встановлює наші центральні органи влади, в тому числі Верховна Рада, яким чином вони будуть прописувати певні процедури, так і будуть наповнюватися, ну, є можливість наповнення місцевих бюджетів, в тому числі бюджету міста Дніпра. Тому зараз казати про щось складно. Ми бачимо, що фактично бюджет України було прийнято кілька днів тому. Буквально через день ми приймали бюджет міста Дніпра. Я думаю, що багато і процесів, і багато статей, і багато видатків буде коригуватися з боку Верховної Ради, тому це все буде змінюватись. Тобто я кажу про те, що головне, що ми прийняли бюджет той рамковий, як ви його називаєте, який вже він є і він буде працювати. А в наступному році, в залежності від тих рішень, які буде приймати Верховна Рада, які буде приймати уряд, буде коригуватися і наш бюджет. І ми сподіваємося на збільшення доходної частини. Олександре, в порядку денному було зазначено, що прийняття довгострокової програми розвитку міста. Чи була ця програма? Ні, ця програма не виносилась на сесію, оскільки вона не є настільки актуальною, як ті питання, які вчора розглядалися. Можливо, поділитись, якщо знайомі з цією програмою, можливо, щось таке значне, важливе в ній вказано. Я думаю, що нам треба робити окрему передачу по цій програмі, тому давайте не зупинятися. Добре, тоді будемо планувати окрему програму, і до цього питання ми ще повернемося. Які ще, можливо, важливі рішення обговорювали і приймали там саме на цій сесії? Почнемо спочатку. Регламент – найбільш важливе рішення і найбільш компромісне рішення, яке дозволяє всім там працювати в межах певних процедур і правил.
прийняли склад виконкому, тобто це орган, який приймає ті рішення, які йому делегує міська рада, і засідання виконкому дійсно важливі для життєдіяльності, оскільки він там впливає на дорожній рух, на встановлення певних тарифів, на можливість там вчинення певних робіт, реконструкції, планування, визначення замовника робіт і так далі, і так далі. Тобто склад виконкому є дуже важливим для того, щоб нормально функціонували всі виконавчі органи міської ради. Так само вчора було затверджено новий склад виконкому. Тобто ми кажемо про перший блок – це процедурні рішення, це регламент, комісії, положення про комісії, виконком, ну і, напевно, секретар. І другий блок – це були бюджетні питання, тобто внесення змін до бюджету цього року, планування бюджету наступного року. І так само були внесені зміни до рішення про районні адміністрації. Вони мають функції органів опіки і піклування, і тому ми прописали в їх положеннях про те, що вони мають право видавати розпорядження з цих питань, тому що багато питань вони зараз фактично застрягли в зв'язку з тим, що районні ради вже не створені і вони реорганізуються в адміністрації. В адміністрації ще, на жаль, цих функцій не було. Тобто ці функції були надані. І по водоводам на Північному так само було два рішення для того, щоб встановлювати нормальний тариф на воду для наших жителів. Ну, от вся сесія от в цих рішеннях. Олександре, а ввечері перед сесією у порядку денному було затверджено питання затвердження заступників міського голови Дніпра. Але чому ці питання взагалі не виносили до сесійної зали вчора саме? Так, потрібно сказати, що міський голова, він вважав, що потрібно в січні приймати структуру, не раніше, наприклад, січня, тому що спочатку треба було вирішити процедурні питання, бюджетні питання, а вже потім переходити до структури. Тому що, звісно, затвердження структури – це є, скажімо так, так само дуже болючим і компромісним питанням, оскільки ставиться завдання про скорочення штатів, що буде там неприємно для певних людей, про об'єднання деяких підрозділів, про роз'єднання деяких підрозділів, в тому числі про визначення складу заступників міського голови. Тому ці всі питання, структурні і кадрові питання, вони були перенесені як мінімум на січневу сесію, якщо встигнемо. Якщо не встигнемо, то може навіть там лютий-березень. А скажіть, будь ласка, яка кількість буде заступників міського голови? Зараз планується приблизно 9, але знову ж таки це лише проєкт. Тобто може бути зменшена кількість? Може бути більше, може бути менше. Тобто кількість заступників міського голови – це є дуже умовна цифра. Потрібно розуміти, що кожен з заступників є менеджером по певному напрямку. Мер взагалі може не мати заступників і самостійно на своїх плечах тягнути, але чи буде це ефективно? Напевно, ні. Тому визначаються менеджери по певним напрямкам, які заміщають мера в певних питаннях. Кількість заступників – це така досить мінлива цифра. Там, у нас їх було там і 5, і 9. Ну, тобто все залежить від того, як організована робота, як певна кандидатура може справлятися з певним об'ємом питань. От, тому кількість заступників не є принциповою. Принциповою є та робота, яка має бути виконана. Ви можете зазначити, хто саме буде заступників вже точно? Чи, ні, вже чи точно взагалі не зрозуміло. Тобто давайте якісь точні прогнози не робити, тому що знову-таки є певні завдання, які стоять перед міською радою. І міський голова сам визначає заступників і пропонує їх на затвердження міській раді. Я думаю, ці питання краще задавати міському голові. Так, звісно. Ви вже зазначили, що скоріш за все буде наступна сесія у січні місяці, після новорічних свят, так? Ну, за регламентом, у нас сесія має бути 20 січня, але зважаючи на локдауни, зважаючи на карантини, можливо, це буде сунути на якусь іншу дату, можливо, буде 20 січня. Знову ж таки, будемо дивитись ближче до цієї дати. А як взагалі буде відбуватись робота під час локдауну в міськраді?
Чи є вже планування, чи є якесь розуміння? Рекомендовано Кабміном дистанційна робота. Ну, ми вже це все проходили, ми багато людей відправляли дистанційно. Спілкування ведеться через електронну пошту, погодження документів ведеться так само через електронні сервіси та електронну пошту. В дійсності, ну, це складно, це для всіх складно. Люди не можуть прийти і озвучити свої проблеми. Чиновники так само між собою там мають спілкуватися там лише віртуально. Ну, але по-перше, це все-таки питання, що може бути вирішене, а по-друге, ну, це вчить нас якимось, умовно, сьогоднішнім сервісом. Ми навіть сесії минулого року проводили в Zoom, це було досить зручно, досить так, ефективно. Так, я пам'ятаю. Та потім Верховна Рада чомусь здуру заборонила проведення сесій в Zoom, крім вирішення якихось важливих бюджетних питань. Чому так, не зрозуміло. В дійсності це була дуже ефективна система. Zoom дозволяє записувати все, що відбувається. Тобто, і дозволяє передивлятися онлайн кожному дніпрянину. Так, так. Тобто можна все записати. Там є система для голосування, де видно, хто як голосував. І жодна особа не казала, що якось неправильно там Zoom використовує там його інформацію і так далі, і так далі. А стосовно виконкомів заборони особливої не було, то ми виконкоми дистанційно ще проводили певний час. Ну, потім вже почали збиратися. Олександр, а скажіть, будь ласка, от саме до 20-му році були карантини, були локдауни, і, можливо, у вас з'явились якісь методи, так би мовити, сервіси, діджиталізації, якісь варіанти, які ви використовуєте саме для комунікації серед працівників міськради? Перший сервіс, який, напевно, скажімо, використовують усі, злетів, та це Zoom. Чим відрізняється 20-й рік від 19-го? Те, що в нас апаратні наради проводяться в Zoom. Досить багато якихось робочих зустрічей, досить багато якихось інтерв'ю так само почали проводитись в Zoom чи в Skype. Тобто це вже велике. Набагато збільшилась кількість електронних звернень, тому що була раніше велика кількість паперових звернень, тепер воно переходить в електронну форму. Це не означає, що в нас стало менше звернень, це означає, що просто форма цих звернень змінилася, але, в принципі, так само люди продовжують писати про свої проблеми, про свої потреби, і міська рада так само має на це все реагувати. Тому сказати, що там особливо стало менше роботи, напевно, складно таке сказати. Можливо, якісь сервіси, мобільні додатки використовуєте для комунікації саме з своїми помічниками, з комісіями? Ну, мобільні додатки, WhatsApp, Viber, Telegram. Тобто це звичайні месенджери. Так, і всі месенджери, вони і так серйозно використовувались. Ну, я кажу про ті нові, це Zoom і Skype, що стало для нас умовно відкриттям, особливо Zoom, до 20-го року про Zoom, напевно, ніхто не знав, а зараз кожна апаратна нарада і кожна нарада з міським головою йде саме в Zoom. Зрозуміло. Дякую вам за те, що розповіли про результати сесії міської ради, яка відбулася саме вчора. Дякую вам за вашу роботу. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!